Бігмени на борщагівці. Утім, вони не наводять жах на малечу своїми габаритами, бо у цих велетнів у руках баскетбольні м'ячі. Легенда українського баскетболу Олександр Лохманчук і зірка сьогоднішня Слава Кравцов провели для дітей майстер-клас з нагоди відкриття у 13-й середній школі баскетбольного майданчика. Це перший із запланованих майданчиків. У планах Федерації баскетболу України, яка співпрацює з громадськими організаціями столиці, встановити тільки на борщагівці 40 таких конструкцій. Першу з них діти випробували за допомогою зірок баскетболу. Кравцов і Лохманчук показали хлопцям, як правильно рухатися з м'ячем, робити кидки і влаштували веселі баскетбольні змагання. Без призів не залишився ніхто. Зірки поїхали, але стукіт м'ячів на борщагівці залишився. Дуже приємно, тьоско. Дякую вам. Продовжуємо наше свято. Родителі, друзі завлікали сюди. Прийти підтримати, це, я вважаю, чуть ли не своїм долгом. Вот, и показали пару элементов, показали что-то новое, рассказали теорию про алкоголь и табачные изделия, что их нельзя употреблять, поэтому с пользой провели день, и я думаю, всем понравилось, мне понравилось тоже.